На створення цих моделей польську художницю Дороту Сак надихнули наші гуцулки. Її персональну виставку презентують у Національному музеї. У вестибюлі розкішна колекція у червоних барвах, об'єднана назвою «Панне Мадонне Гуцулки». Її авторка – професорка Академії образотворчих мистецтв Лодзя Дорота Сак. Закохана у гуцульську етніку. Вважає, що мода є важливим елементом вияву самоідентичності. Особливо для сучасного європейця. Гуцульщина мене надихала ще з дитинства. Вперше я побачила гуцульський одяг на картинах польських художників 19 століття, таких як Сіхульський. А вперше поїхала у ті краї у 2007-му і мушу зізнатися, що народні строї на мене зробили більше враження наживо, ніж на тих картинах. Вперше пані Дорота приїхала у Карпати 11 років тому на пленер художнього текстилю. І в нас була дуже велика така група міжнародна, 10-й міжнародний пленер «Весільна образодія». І саме там пані Дорота пізнала гуцульську культуру. Так нею захопилася, що почала їздити частіше. І ви знаєте, я коли дивлюся сьогодні на цю виставку, то дуже мені є гонорово, що саме так нас потрактувала польська художниця. Її підкорив сам стрій, прикраси, головні убори та аксесуари. Вона створила сучасні силуети, але додала автентичні елементи з народного строю. Тут маємо оригінальний пас, закуплений теж. Тут маємо оригінальну крайку, куплену в Косові. Я її використала до сучасного крою. Власне, до тої сучасної сильветки. Тут з колеї маємо дуже дуже. А тут маємо багато бомбонів, бо мене дуже захопили у народному гуцульському строї такі бомбони. Їх ще називали дармовиси. Таку виставку відкрили у межах міжнародного пленеру художнього текстилю «Самоідентифікація в діалозі культур». Митці з різних країн з'їжджаються на цей пленер у Глиняни на Львівщині, а також у Карпати, у гірське село Яворів, де чи не у кожній хаті тчуть ліжники. Там художники надихаються гуцульським колоритом і самі творять. А цей пленер є в нас у Львові, починається відкриттям цієї виставки, далі Яворів на Гуцульщині, а потім ще й Молдова. А потім знову ж таки буде ще, вони приїжджають до Львова, і якісь певні акції того пленеру відбудуться тут. Марічка Крижанівська, Віталій Дорош, Західнет новини.